Він захищає Україну, а вона їхню любов, чекаючи вдома. Катя та Руслан об'єднали свої долі, закріпивши їх підписами у свідоцтві про шлюб. Замість мокінга – камуфляж, замість пишної церемонії – вітання найближчих та рідних людей. Таке екстрене весілля відбулося у Бориспільському РАКСі. Вийшла така цікава історія. Моя сестра працює разом з Катею. І вони в свій час подали заяву в ЗАГС, але не встигли розписатися, бо хлопця призвали в АТО. Вони довго чекали, його не відпускали все в відпустку. Потім прийшлось послати волонтерів, які ось Володимир Васильович, який він швидко втік, не хоче розповідати нічого, поїхали його туди забирати. Доїхали, забрали, він приїхав сюди, і тут стало питання ЗАГСу. Прийшли ми в ЗАГС, документів нас спочатку не дали, а сьогодні ви самі бачили, що було. Тобто дуже довго розписували, але нічого, наче вже розписалися. Тепер він 4 години поїде назад в АТО. Молодята познайомилися рік назад. Катя згадує, як вперше побачила майбутнього чоловіка. В магазині. Я працювала в магазині, він до мене приходив. Ну, я ж проживав рядом. І магазин рядом, і я заходив в магазин. І так познайомилися. Довго добувалися? Я добивалася. Коли Руслана мобілізували, Катя дуже переживала. Хвилюється дівчина і зараз, але вірить, що все буде добре. Та Руслан говорить, що кохання дівчини, яка чекає на тебе вдома, окриляє. Спочатку було взагалі дуже тяжко, але потім вже якось привикла. Вже зрозуміла, що немного залишилось. Може, все буде добре, не може, а буде все добре. Тільки на це треба сподіватися. Звісно, добре, якщо там сидиш. І тебе хтось жде. Звісно, приємно. І жити хочеться навіть. Позвонив, сказав, що хочу на тобі жениться. І все. Приїхав. Рада була. Руслан з тих чоловіків, які мало говорять і багато роблять. Та через важливість моменту він трохи зніяковів, тому був небагатослівним. Це й не дивно, адже зранку весілля, а в обід вже їхати на схід. Таких весіль у нас не було. Це перше. Ну, ми вже знаємо наші недоліки, що треба і як робити. Тому, я думаю, буде наступного разу вже буде без промахів. Тобто, це дуже пара в нас така, яка Катя дуже чекає свого Руслана. Руслан завжди при нагоді її телефонує. Тому, ну, такій парі тільки допомогти треба. Щастя їм, довгих років життя. Крім того, що в вересні, коли він вже повернеться, то вони будуть вінчатися. Нині Катя мріє про швидше повернення чоловіка додому та, звісно ж, хоче бути мамою. Психолог військкомату Лариса Веремієнко наголосила, що військовий комісар та весь колектив підтримує бійців АТО та всіляко сприяє у вирішенні різноманітних питань, як виявилося, навіть таких. Колектив телеканалу вітає молодят та бажає їм довгих років спільного щасливого життя під мирним українським небом. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал Бориспіль.